Стоп, стоп, стоп. Скажи, чому ти такий сильний? Ти звичайний я. Незвичайний. Ти ж леву пащу розірвав. І бідна тварина загинула. Але ж він був зовсім левеня. А коли тебе свої ж здали зв'язаного? Ти тисячі воїнів розбив. Я стояв тоді у гірській ущелині. А вони підходили по декілька людей, ось і отримали. Навіть якщо тисячу разів вимахувати руками, все одно помреш від утоми. А вони літали немов перекоти поле. А як ти міську браму вагою стону на плечах поніс нагору? Досить брехати. Скажи мені, у чому твоя сила? Як можна тебе знесилити? Зв'яжи мене шкіряними мотузками, і я стану слабким, як усі. А я візьму і зв'яжу. Самсони, вороги йдуть! Ти збрехав мені? Шкіряні мотузки для тебе розвага. Так, я збрехав. Ти не довіряєш мені? Якщо чесно, потрібні інші мотузки. Потрібні плетені та тусті. Самсони, вороги йдуть! А казав, що любиш? Хіба це кохання? Деліла, почекай. Не ображайся, благаю. Я кохаю тебе.
Коли кохають, кажуть правду. Добре, я скажу правду. Моя мати з Янголом розмовляла, коли вагітна мною була. І про мене говорили, що я не буду стригти волосся. І хочеш вір, хочеш не вір, але волосся – це моя сила. Волосся? Я ніколи не стриг його. Це мій завіт з Богом. Ти як лев з гривою, цар звірів. Лев просто кішка, а я помазаний духом. І ніхто мене не зможе перемогти, тому що зі мною Бог. Але якщо мене остригти... Стій, ні слова більше. Я бачу, що не обманюєш мене. І любиш. Самсона поголили. Він став слабкий і був заарештований. Так безславно закінчилася історія людини, обраної Богом і наділеної великою силою для порятунку Ізраїля. Його зв'язали, викололи очі, прикували до млинового жорна і зробили рабом. Так потім, коли волосся відросло, він здійснив ще один подвиг. Зрушив дві опори, на яких тримався храм Дагона, і словами «Помри, душа моя з філістимлянами» поховав під його руїнами 1000 ідолопоклонників. А починалося все чудово. З приходу Янгола до простої єврейської жінки зі словами «Ось ти неплідна і не народжуєш, але зачнеш і народиш сина. Отже, бережися, не пий вина, сикера і не їж нічого нечистого, тому що від самої утроби немовля це буде Назареєм Божим, і він почне спасати Ізраїля від руки філістимлян». Янголи стають видимими і йдуть на прямий контакт із людьми тільки в виняткових випадках. Один із таких записаний в Біблії, в книзі Суддів. Божий посланець повістив спочатку дружині, а потім і чоловікові про народження Назарея, помазанника, нового судді Ізраїлю Самсона. І терпляче, докладно пояснював, як треба до нього ставитись. З якої причини вибір впав на цю сім'ю, ми не знаємо, бо Бог в своїх рішеннях ні з ким не радиться. Янгол матеріалізувався, пішов на контакт, щоб сповістити народження Самсона, який був обраний, щоб показати велику силу Божу над ворогами, щоб на власні очі переконати весь світ, що один помазаний, обраний Богом чоловік, який стоїть в завіті з Богом, може бути сильніший за всі армії світу. Люди побачили силу Божу на Самсоні. Він розірвав лева, наче козеня, відкрив місто, знявши міську браму і відніс її нагору. Шлепою віслюка вбив 1000 людей, а потім, відчувши спрагу, звернувся до Бога так, що розверзлася земля і з'явилося джерело. Він спіймав 300 лисиць, зв'язав їм хвости, запалив і пустив на ворожі поля. Явлені дива були дуже переконливі і не тільки для Ізраїлю. Вже ні в кого не виникало сумнівів. Лідер у народі є. І це не просто мудра людина, чию мудрість можна переплутати з життєвою, чи розумна, що можна пояснити освітою. Але тут такі надприродні дива, що ніхто не може їх творити, якщо з ними не буде Господь. Отже, Самсон був наділений великою силою і був призначений стати лідером нації, ватажком війська Ізраїля, покликаний своїми подвигами надихнути народ на боротьбу.
а маючи помазання Духа Святого, стати лідером духовним і привести народ до служіння Богу. Так, такий народ був би непереможний. Слава Божа ширяла б над землею, привертаючи інші народи до віри всемогутнього Бога. Неймовірніше, Бог хотів все це зробити через Самсона. Але зараз це звучить більш як фантазія. Не хотілося б судити Самсона, тому що ми знаємо, що проти помазаних людей воює сам диявол, і встояти в цій боротьбі дуже нелегко. Силу встояти нам дає Бог, коли ми працюємо над своїм характером, стримуючи свої бажання, чого, скоріш за все, Самсонові не вистачало. Він мав силу через завіт з Богом, але від самого початку не ставився до цього завіту серйозно. Нагадаю, він був назареєм, і за постановою про назарейство у повсякденному житті він мав дотримуватись певних обмежень, записаних у законі. Він повинен утримуватись від вина і міцного напою, і не повинен вживати нічого виготовленого з винограду в усі дні обітниці назарейства. Бритва не повинна доторкатись до голови його, до закінчення днів, на які він посвятив себе назареї Господу. Святий він, повинний ростити волосся на голові своїй усі дні, на які він посвятив себе в назареї Господу. Не повинен він підходити до мертвого тіла доторканням до батька свого, до матері своєї, до брата свого, сестри своєї. Не повинен він осквернятись, коли помруть, тому що посвята Богу його на чолі його всі дні назарейства свого. Святий він Господу. Ну, а Самсон, він уже через кілька днів після того, як на нього зійшов Дух Святий, він розтерзав лева, неначе казеня, зійшов подивитись труп лева. І ось рій бджіл у трупі левовому, а там мед. Він взяв його в руки свої, йшов дорогою і їв. Протім брав участь у п'яних застіллях. Ну, а чим закінчилась його пристрасть і любов до жінок, ви бачили. В Новому Завіті Христос закликає нас до терпіння, стриманості і до того, щоб ми перебували в молитвах, до того, щоб наші серця не обтяжувались ні ненажерливістю, ні п'яцтвом, ні турботами життєвими, до того, щоб одного разу, вступивши в завіт з Богом і давши обіцянку доброго сумління під час хрещення, намагалися його зберегти все життя. Бо люди, які відкинули добре сумління, обов'язково зазнають поразки в вірі. Тож, маючи як приклад такі відверті історії з Біблії, важливо винести урок і молитись зараз за всіх, хто обраний Богом, щоб вони зберегли святість, без якої ніхто і ніколи не побачить Господа.